І чогось людям надумалось, нібито я гарна. Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що вже подібних до них немає і на світі? Ну яка тут краса в цьому крипатенькому носі? І в щоках, і в губах, ніби гарні мої русяві коси. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, гарна. Ой, яка гарна, диво. Яку ж я радість принесу тому, кому буду жоною. Виведу я на вулицю, гарная, туди-сюди оглянуся, гарная, кругом себе оглянуся, гарная, яка була моя мати, такая.